Рівненські водії знову влаштували пікет під стінами облавтодору. Із собою принесли запчастини від своїх машин та лопати. Перше, щоб показати, як місцеві дороги нівечать їхні автівки. Ну, а друге, як символ професійності шляховиків. Нещодавно такою ж лопатою працівник автодору побив активіста. Чи почула влада пікетувальників цього разу? Дивіться далі. Відбувся звичайний удар скатом об гостру поверхню дорожнього полотна. Я поміняв 4 ската по причині тій, що вони були розірвані на дорозі безпосередньо Н-25 Городище Старе Костянтинів. Понівечене колесо Юрій Гриневич приніс до Рівненського облавтодору на акцію протесту. Каже, ями на дорогах дорого обходяться власникам автомобілів. Окрім пробитих колес, пікетувальники розклали зламані деталі машин і розбитий мобільний телефон активіста. Шляховик накинувся на водія з лопатою після того, як той вказав, що асфальт кладуть з порушеннями. Активісти вимагають звільнити очільника облавтодору, бо, на їхню думку, конфлікт не вичерпано, шляховик не покараний. А доріг як не було, так і немає. Є одні напрямки. Вигляд ремонту робиться, але він є неякісним, з повним порушенням технологічним норм та правил. Керівництво до пікетників не вийшло. Виявилося, всі на виїзді, а очільник підприємства у відрядженні в столиці. В облавтодорі визнають, дороги не в найкращому стані. Але ремонтувати якісно і вчасно не мають коштів. Проводиться такий ремонт основно-ямковий. Відповідно, покриття не перекривається суцільними кілометрами і так і далі залишаюся, надалі залишаюся ремонтуватися. Ми орієнтовно закриємо по державного значення дороги до 1 липня. Має бути звільнений разом з Квачуком. Все. Після цього активісти поїхали до обладміністрації. Там передали звернення з проханням усунути з посад керівництво облавтодору. Якщо й цього разу пікетників не почують, обіцяють перекрити дорогу. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівне.